Насправді навчання тривають майже тиждень. Усі ці вояки вже встигли познайомитися один з одним. Після урочистого відкриття назад у ліс за легендою рятувати умовні міста та країни. Ті підрозділи, які будуть застосовуватися чи приймати участь в цьому навчанні, вони будуть виконувати завдання щодо стабілізації обстановки, щодо знищення диверсійних груп противника і також несення служби на блокпостах. Наше основне завдання – навчити українців і привести українську армію до стандартів НАТО. І ми це маємо зробити до 2020 року. Найбільше на навчаннях українців – це свідомий вибір керівників військових маневрів. Більшість наших військових – учасники АТО. Десантник Дмитро у 2014 році вже відчув на собі справжню війну. Зараз перебиратиме досвід у колег зі всього світу. І мова тут не завада. Буквально пройде тиждень навчань. І можна буде просто палець підняти. І люди, які працювали в тому підрозділі, вони будуть розуміти, що це за знак і що їм треба робити за цією підсказкою, за цим знаком. Триватимуть навчання 2 тижні, тому місцевих селян та грибарів попереджають. На полігон зась небезпечно. Та у найближчому селі Верещиця ані снарядів, ані куль не бояться. Тим паче, що на полігоні і ягід, і грибів. Звичайно, що робить? Я не маю права достати. Мені набрали цілий твердь. Ну, я казала, Боже, то як я донесу, то ми ще так сміялися самі себе, що так вони, отак один до одного росте. А чим більше вони стріляють, тим більше гриби ростуть. За багато років існування Міжнародного миротворчого центру у Старичах, на щастя, жодного випадку, коли постраждали грибники. А от любителям поживитися на металі таки руки і ноги відривало. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова.